Це громадський ньюс, черговий випуск новин. Мене звуть Андрій Сайчук, і я вас познайомлю коротко з новинами головними сьогоднішнього дня. Багато новин саме з України, і це новини переважно з присмаком війни. На Донецьку знову літають військові літаки, продовжується антитерористична операція. Біля аеропорту чути постріли. Про це повідомляє BBC. Раніше було повідомлення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який заявив, що сили антитерористичної операції повністю звільнили міжнародний аеропорт Донецьку. Імені Прокоф'єва, і також звільнили від терористів і саме приміщення термінали пасажирського аеропорту. В ході АТО в Донецьку загинули щонайменше 38 бойовиків, а також повідомляється про двох мирних мешканців. Це інформація від мера міста Олександра Лук'янченка. Натомість кореспондент «Київпост» Крістофер Міллер, який побував сьогодні в одному з донецьких моргів, нарахував там 45 трупів терористів. Прес-секретар антитерористичної операції тим часом Олексій Дмитрашківський каже, що вбитих щонайменше 200 бойовиків. Він також повідомив, що сили ДНР не оголошували про свою капітуляцію, натомість керівництво антитерористичної операції підтверджує, що антитерористична операція буде продовжуватися до повного знищення терористів або до того часу, поки вони не здадуться. Ну і щоб дискредитувати українських силовиків, задіяних в антитерористичній операції в Слов'янську, терористи обстрілюють мирних мешканців в житлових кварталах, і, зокрема, використовується не лише стрілецька зброя, але і самохідної артилерійської установки «Нона» були обстріляні люди, і є вбиті, є поранені серед мирного населення. Про це повідомляє речник оперативного штабу Владислав Селезньов, оперативного штабу АТО. Сьогодні терористи знову обстрілюють житлові квартали Слов'янська. Президент Росії Володимир Путін вимагає негайно припинити антитерористичну операцію на сході України. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єром Італії Матео Ренці, повідомляє прес-служба Кремля. Натомість МЗС України вимагає від Росії припинити постачати в Україну терористів та зброю. Про це йдеться в офіційній заяві відомства, яку озвучив на брифінгу заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Отже, що він сказав? Закликаємо міжнародне співтовариство вжити негайних та рішучих дій, щоб зупинити агресію Росії проти України та світового порядку. Ми бачимо, що ціною дальших спроб діалогу з Кремлем, з надією на його конструктивність, є дедалі більше людські жертви, відповідальність за які лежить виключно на російському окупантові, підкреслив Лубківський. Бойовики ДНР прийшли сьогодні до кількох донецьких шахт, і про це повідомляє Донецька міськрада, і вимагали до донецьких шкіл, перепрошую, вимагали надати матраци для поранених дітей. З цих шкіл евакуювали персонали навчальних закладів. І на підтвердження того, що Росія продовжує постачати зброю та терористів, прикордонники оприлюднили відео, яке знято після бойових дій сьогодні вночі під ранок в районі прикордонного відділку Бірюково, це Луганська область. Це ви бачите зброю, гранатомети, снайперські гвинтівки, автомати, які були вилучені в кількох автівок конвою бойовиків, які намагався прорватися. Йому дали бій прикордонники. Зав'язався, і частину машин вдалося захопити. От в них вилучена була оця зброя, яку ви бачите зараз на відео. І один з нападників був тяжко поранений. Ви бачите зараз залишки крові в салоні. Тим часом бійці батальйону «Донбас» в Запоріжжі прощалися із побратимом, який загинув в ході бою під Карлівкою. Відео Тараса Білки. Запоріжжя сьогодні прощається з загиблим бійцем батальйону «Донбас». Щойно спілкувалися ми з головою штабу самооборони Запорізької області. Бійця забирали з Карлівки. Дзвонили сепаратисти, сказали, що є тіло. І якщо на відкритій машині з Запоріжжя прийде 4 людини без зброї, з білим прапором віддадуть цього. Це слово дотримано.
бачу там голову штабу самооборони області Сергія Тягнула. Зараз спробуємо у нього ще раз запитати. Сергій Ніколаєвич, ще два слова, там ефір прямий якраз. Розкажіть, коли забрали тіло і оцю ситуацію, коли подзвонили сепаратисти і сказали, що віддадуть, якщо буде 4 людини у відкритому автомобілі? Ну, позвонили спочатку дочері, о тому, що, предположительно, отец її погиб і тіло знаходиться в Карловці. Вона обратилась к нам, ми по тому телефону, по якому залишився у дочері, зв'язалися з ними. Они поставили условия, чтобы была открытая машина, не более 4 человек в машине, с белым флагом, ну, естественно, без оружия. Ну и гарантировали безопасность в случае, если мы соблюдем их условия. Мы выехали туда, приехали к ним на блокпост. Они показали, где находится тело. Причем тело больше суток лежало. И эти люди, которые называют себя христианами, даже не удосужились его просто чем-нибудь накрыть. После этого они сказали, что есть еще несколько тел в округе села. Все, что могли, мы в округе прочесали. Огороды, посадки. Никаких больше тел погибших там нет. И по той информации, которая есть, на самом-то деле и не было. Потому что ребята воевали нормально, они всех своих забрали, так как это положено военным. А стосовно загиблого, про него яка інформація, скільки років йому? Йому 61 год, он майор еще советской армии, пограничник, доброволец батальйоном. Дякую. Сергій Тягнул, голова штабу самооборони області. Зараз біля штабу прощається з загиблим. І після цього він буде похоронений, але не в Запоріжжі, а в області, в селі. В зв'язку з подіями на сході України НАТО збільшує свою присутність, зокрема в країнах Балтії та Польщі. Збільшується кількість навчань, також їх масштаб, які заплановані на цей рік. А крім того, збільшується присутність Альянсу в Балтійському та Чорних морях. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Ну і на сьогоднішньому засіданні уряду був затверджений проєкт угоди про створення спільно військової бригади Литви, Польщі та України. Про це після засідання уряду журналістам заявив виконуючий обов'язки міністра оборони України Михайло Коваль. ЦВК тим часом завершує підрахунок голосів, вже опрацьовано 96% електронних протоколів, і це вони показують, що лідерство зміцнює Петро Порошенко, і це означає, що вже другого туру точно не буде. За останніми даними, за нього проголосувало 54,5% виборців в Україні. І прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вже привітав Петра Порошенка із перемогою в першому турі. Імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан. Якщо до 29 числа між «Нафтогазом» та «Газпромом» не буде підписано відповідної угоди, яка б відповідала тій передарбітражній вимозі, яку Україна відправила майже місяць тому, то це означає, що ми будемо зустрічатися з російським «Газпромом» в Стокгольмі в суді. В сучасних умовах двосторонні переговори без присутності Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу не представляються можливими. З ними тільки сядеш за стіл на двох, обов'язково здурять. А потім будуть казати, що так і було.
А от Київський міський виборчий комітет, який насправді вже другий день журналісти України згадують не дуже теплими словами через те, що в них абсолютно неінформативний є веб-ресурс, на якому дуже важко знайти якусь свіжу інформацію з опрацювання протоколів, нарешті порахував 44% протоколів на дільницях на виборах столичного мера, і там лідирує голова партії «Удар» Віталій Кличко з надзвичайним відривом 56,29%. І це дані голосів виборців. Тоді як Леся Воробець наступна лише 8,46, і відповідні дані оприлюднив Київський міський виборчком. Що стосується виборів Київраду, то там опрацьовано 441 протокол з дільниць станом на 11,45, і наразі там виборчкомі мають проміжні такі результати. Удар набрав 39,48%, радикальна партія Олега Ляшка 9,3 і «Самопоміч» 6,62. «Свобода» 6,39, «Батьківщина» 4,24, «Громадянська позиція» 3,56 і «Нове життя» 3,28. Тобто не проходить, виходить навіть зараз наразі і Демальянс. Водночас, за паралельним підрахунком громадянської мережі «Опора», Віталій Кличко отримає між 55,8, з похибкою 4,7, правда, відсотки. Тоді як Леся Оробець 8,4, от ви бачите зараз, це результат паралельного підрахунку голосів громадянської мережі «Опора» в себе на графіку. Володимир Бондаренко 7,8, це похибка 0,2, Микола Катеринчук 5,1, з похибкою 0,3. Тобто похибка, в межах яких може коригуватися ця цифра остаточно. Ну і самозваний прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов поскаржився російському прем'єру Дмитрію Медведєву про те, що туристи не можуть потрапити до Криму через Україну. Внаслідок того він запропонував Медведєву розглянути можливість направлення на відпочинок до Криму співробітників великих державних російських підприємств, таких як «Газпром» та «Роснефть». Ну, насправді веб-камери Криму користуються високою популярністю, але в них дуже мало, насправді, вони показують, що фактично порожні є пляжі кримські, які завжди в цій порі вже були просто напхані туристами. Пляжі абсолютно порожні, от там гуляє зараз фото, на якому зображені кілька працівників колишнього українського «Беркуту», які засмагають на одному з пляжів Алушти. І на завершення відео громадського ТБ Донеччини про ситуацію в університетах Донецька та місті загалом на 13-ту годину зараз. Отже, давайте подивимося. А можна вас поінтересувати? Скажіть, от сьогодні у вас були заняття в університеті? Я не была на занятии, я была к проректору. Мы уже все написали в нашем факультете. То, ну, вы не знаете, есть ли сегодня работа, то университет не работает? Сегодня университет работает. Да? Да. Угу. Как вас зовут? Маху Ачекристе. Страшно, но как мы будем делать? Хорошо. Были занятия, отпустили раньше. Потому что состояние в городе, вот эта вот война непонятно, вдруг, ну мало ли что-нибудь случится. Сказали, даже зачет поставят. После вчерашних событий вы вышли работать, не боитесь? Я ничего не скажу. Нет, не боюсь, что я буду бояться. Ну, вчера стреляли в Донецке. Ну, что здесь не стреляли, у нас спокойно, здесь мы где работаем.